дуже. Я вас вітаю з перемогою. Як вам вона сьогодні вдалася? Я дуже вдячний хлопцям. Вони виконали все те, що ми домовлялися до гри. Вони виконали і дуже непроста гра була, дуже непроста команда суперника, але нам вдалося втілити в життя те, про що ми домовлялися, а саме гра на контратаках нам вдалася і результат, я вважаю, по грі. Як ви вважаєте, чого не вистачило вашим суперникам? Ну, мабуть, в футзалі позиційна атака – це, мабуть, саме важче, що можна бути в футзалі. У них позиційна атака, так як ми забили перший гол, ми вже грали по рахунку, ми від оборони, в принципі, як домовлялися. А позиційна атака нашого суперника, ну, не дуже вражала. Мабуть, ще не до настрою хлопців. Ну, мабуть, їхній тренер більше може сказати про це. Я тільки можу подякувати своїм хлопцям. Дякую вам. Дякую вам.